оксиметр Ezodo PDO-408 – портативний прилад для визначення концентрації розчиненого кисню у воді. Призначений для використання як у польових, так і у лабораторних умовах. До комплекту поставки входить інструкція, вимірювальний блок, вимірювальний датчик або електрод, запасний електроліт, комплект запасних мембран, сервісний набір, а також нашийний ремінець. Перед першим використанням необхідно залити електроліт у вимірювальний електрод. Для цього ми скрутимо мембрану з електроду, зальємо її повінця електролітом, що йде у комплекті, та закрутимо назад. Переконайтесь, що під мембрану не потрапили бульбашки із киснем. Тепер необхідно відкалібрувати прилад. Після увімкнення потрібно почекати певний час, доки електрод не поляризується. Коли значення розчиненого кисню у відсотках на дисплеї буде більш-менш стабільним, це означає, що електрод поляризувався і ви можете калібрувати прилад. У нашому випадку це 114%. Для калібрування затискаємо клавішу Calibration, чекаємо, поки прилад відкалібрується автоматично. Для здійснення вимірювань просто зануримо електрод у воду і дочекаємося стабілізації показань на дисплеї. Натискаючи кнопку Mode, ви можете змінювати одиниці вимірювання з відсотків на міліграми на літр. Дякуємо за увагу! Перейдіть за посиланням, що знаходиться в описі до цього відео, для отримання більш детальної інформації.